Доброго ранку. Сьогодні четвер, 13 грудня. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Минулої ночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода. Люди в ній не травмувалися, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У водія ознак алкогольного сп'яніння патрульні не виявили. У Хмельницькому поліцейські нетверезих за кермом не виявили. Вночі сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій ніхто не травмувався. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 46 разів. За словами прес-секретаря, скарги і виклики стосувалися порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 25. Серед них – перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося четверо дітей – два хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 450 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. 23 хворих на кір перебувають на лікуванні в Хмельницькій інфекційній лікарні. Такі дані минулої доби. Про це повідомляє заступник головного лікаря інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, це пацієнти різних вікових категорій. Наймолодшому пацієнту лікарні – 3 місяці. На даний момент ми маємо 23 хворих на кір, 14 хворих з міста, от, п'ятеро – це дорослі хворі, останні – це діти різних вікових категорій, починаючи від 3 місяців. Маємо різну кількість, переважно це все-таки діти з міста, але з районів також маємо або з ускладненням, або молодшого віку також хворих на кір. На лікуванні менінгіту у лікарні, за даними минулої доби, перебуває 14 пацієнтів, додає Нінель Марцонь. За її словами, це переважно діти шкільного віку. В Хмельницькій області за минулий тиждень зафіксували 59 випадків захворювання на кір. Про це розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Кількість випадків ентеровірусного менінгіту, який прогресував із серпня, поступово зменшується, додає Лариса Калінер. В листопаді 55. І от із 55 випадків 50 в місті Хмельницькому. Тобто захворюваність зосередження по вірусним менінгітам саме в обласному центрі. Но я ще інші цифри можу вам навести. Якщо взяти першу декаду грудня, то ми маємо всього 9 випадків. До 19 грудня частково перекриють вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать у зв'язку із проведенням різдвяного ярмарку. Перекриють у двох місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. Перекриття триватиме 15-16 грудня з 16 до 20 години та 13 і 19 грудня з 17 до 21 години. Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на пробне тестування з двох предметів – української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, вартість послуг складатиме 132 гривні. Традиційно пробне ЗНО проходить дві останні суботи березня місяця. Угу. Першу суботу буде проходити лише тестування з української мови, а наступну суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування. За словами Ірини Ковальчук, завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, який дається на виконання тестового завдання, побачити прогалини в знаннях і підготуватися краще. Вона додає, Хмельниччина займає 3-4 місце в Україні за кількістю тих, хто реєструється на пробне ЗНО. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8-й годині.